Мінпаливенерго ретельно перевіряє, як встановлені та як використовуються українцями газові прилади. І хоча цим безпосередньо мали б займатися ЖЕКи, міністерство взяло цей тягар на власні плечі. Представники газових господарств уже обійшли оселі 3,5 мільйонів українців. Експерти ретельно перевіряють, чи належно встановлені та чи правильно експлуатуються газові прилади. Лише з початку цього року 69 людей загинуло через власну необачність та халатність. Обходи по будинках та квартирах газовики проводять безкоштовно. Більше того, ремонт приладів у помешканнях соціально незахищених громадян здійснюється за кошти газового підприємства. Про це розповіла заступник міністра палива та енергетики Тетяна Корнякова, яка цими днями перебуває на Прикарпатті. Вона також наголосила, що в кожному місті створені спеціальні центри, куди мешканці можуть звертатися зі своїми запитаннями. Раніше до того ставили, що то не є нашою проблемою, що то є проблема в першу чергу ЖЕКів. А тепер мені сказав, що давайте беремо на себе, що то є проблема держави, а значить і нашого державного міністерства. Такі випадки були щорічно, і ми будемо робити все, щоб їх не допускати в подальшому.